32-річна Аліна чекає на другу дитину. Наразі в неї 21-й тиждень вагітності. Близько місяця тому зробила бустерну дозу вакцинації проти COVID-19. Коли почалась вже процес отримання бустерної дози після Нового року, я звернулася до свого лікаря Юліани Русланівни і спитала, чи можу я отримати, так як я вже була вагітна на той момент, чи можу я отримати бустерну дозу. Перші дві дози щеплення Аліна зробила після народження першого малюка. Тоді він був на грудному вигодовуванні. Щеплення ніяк не вплинуло на цей процес. Я вакцинувалася, грубо кажучи, на початку кампанії вакцинації в Україні в березні 2021 року. Ми з чоловіком дуже чекали, коли вже можна буде це зробити, щоб мінімізувати ризики захворювання, тому що у нас маленька дитина була, є, і мій чоловік має проблеми із органами дихання, тобто нам не бажано було хворіти, і слава Богу, на сьогоднішній день ми ще, по крайній мірі, діагностовано в нас не було цього захворювання. Юліанна Федько, лікар-акушер-гінеколог, розповіла про специфіку вакцинації вагітних. Вагітних жінок потрібно щеплювати від COVID-19, адже вакцинація на даному етапі нашого з вами життя – це єдиний метод уберегтися від важких ускладнень ковідної інфекції. А щеплювати вагітних можна. Це мають бути вакцини на мРНК-основі. Тобто в Україні це Pfizer або Moderna. Вони дозволені вагітним, є цілком безпечними для вагітних жінок. Протипоказ до щеплення, як і у всієї іншої популяції, це важкі анафілактичні реакції в минулому саме на компоненти вакцин. Акушер-гінеколог розповідає, чому вагітним варто щепитися відразу, а не чекати народження малюка. Вагітність дає ризик на 70% більше ймовірності, на жаль, ускладнень ковід, в тому числі і важких ускладнень, в тому числі і перебування на ШВЛ, і, на жаль, в тому числі і антенатальна загибель плоду. Дослідження доводять, що антитіла до COVID-19 передаються дитині. Антитіла від щепленої матері передаються діткам через пуповинну кров. Ми будемо бачити, звичайно, в подальшому, наскільки це має позитивний ефект, як довго ці антитіла захищають, власне, діток. Поки що таких досліджень немає, але, власне, є інформація про те, що антитіла у матерів, які отримали щеплення під час вагітності, передаються і діткам внутрішньоутробно. Також антитіла можуть передаватися через грудне молоко. Проблема в тому, що у діток ферменти нашого шлунково-кишкового тракту дуже успішно їх розщеплюють. Тому загалом так, молоко матері, яка отримала щеплення, буде імунізоване, але чи буде з цього якась користь для дитини? Швидше всього, на жаль, ні. Вакцинувати вагітних можна лише мРНК-вакцинами, тобто Pfizer або Moderna. Якщо вагітна жінка, не знаючи про те, що вона вагітна, зробила щеплення іншою вакциною, це не є показом до переривання вагітності або до якихось обов'язкових втручань, переживань, невиспаних ночей тощо. Жінки, що годують дитину грудним молоком, можуть щепитися будь-якою вакциною проти COVID-19.